Сьогодні я розкажу вам, як приготувати соус бешамель без комочків. Соус бешамель ви можете використати для приготування лазаньї або інших страв. І так, візьмемо 60 грамів вершкового масла жирністю 82%. Розтоплюємо його на повільному вогні. Далі додаємо борошно. Щоб не пригадати з кількістю борошна, я додаю його в декілька етапів. Перший – додала, подивилася, чи бралося все масло. Якщо ні, додала ще трішки. Тепер переходимо до вливання молока. Беремо молоко кімнатної температури. Вливаємо дуже маленькими порціями і постійно помішуємо. Як тільки одна порція молока вибралася, додаємо наступну. І постійно не забуваємо помішувати. Потужність плити в мене при цьому досить мінімальна, щоб не задавати дуже високої температури. Як бачите, суміш у мене все ще досить густа, але не поспішайте. Тут головне терпіння та поступовість. З кожним разом ви можете збільшувати кількість молока, яке додаєте, але не забувайте все помішувати. В результаті ви маєте отримати досить однорідну суміш. Вона все ще може бути досить рідкою. Ви можете збільшити потужність плити та поварити 2-3 хвилини до потрібної вам консистенції. Із приправ до цього соусу я додаю лише мускатний горіх та трошки солі. Моя основна вам порада – не зациклюйтесь на конкретних цифрах борошна та молока. Орієнтуйтесь лише на консистенцію вашої страви. Якщо залишили ще якісь питання, буду дуже рада відповісти вам в коментарях. А з вас лайк та підписка на мій канал.